Це Челин в імені Спалнявої дружини Півкарський Куб з 15. Може, ще вчерна, що з цим Спалнявою, то не все зробили. Мобілізувалося дійки ту Павлові, не мусив дуже нас намавляти. Приїхали до Чинза Добродія і на пам'ятку Чинзу доставити. І ту нашу косулку, яку там послов'є, патрична група, не була, що мовив, на пам'ятку, що були, грали, і могли ми туди. Najważniejsze jest to, że nasi podopieczni mogli zagrać z wami. To jest najważniejsze. Wynik nie jest taki ważny, a miejsce będzie honorowe. Mamy skórę z dzika, będzie i wasza.